Вимагав 800 доларів за вступ. Прикарпатські поліцейські викрили на хабарі відповідального секретаря приймальної комісії одного із навчальних закладів Івано-Франківська. Посадовець вимагав неправомірну вигоду у 26-річного абітурієнта. Поліцейські викрили освітянина на гарячому, слідчі уже повідомили фігуранту про підозру. Протиправну діяльність 44-річного відповідального секретаря приймальної комісії та завідувача економічного відділення одного із коледжів Івано-Франківська задокументували слідчі слідчого управління ГУНП в Івано-Франківській області спільно зі співробітниками управління стратегічних розслідувань ДСР НПУ. Поліцейські з'ясували, що посадовець вимагав кошти у 26-річного абітурієнта, місцевого мешканця, за вступ на платну форму навчання. Всю суму неправомірної вигоди, а це 800 доларів США, фігурант отримав у своєму кабінеті та одразу був викритий правоохоронцями. Під час обшуків було виявлено та вилучено кошти, отримані в результаті корупційного правопорушення. Також обшуки поліцейські провели за місцем проживання чоловіка. Фігуранта затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Йому уже оголосили про підозру за частиною 3 статті 368 прийняття пропозиції, обіцянки або держання неправомірної вигоди службовою особою, яка займає відповідальне становище, поєднане з вимаганням неправомірної вигоди Кримінального кодексу України. Слідство триває. Процесуальне керівництво у справі здійснює Івано-Франківська обласна прокуратура.